Народні ворожіння, розваги, пригощання, майстер-класи та виставки в обласній бібліотеці для юнацтва втретє провели Андріївські вечорниці. Кілька годин програма, спрямована на ознайомлення із традиціями українського народу, зібрала чимало молоді. Чим дивували цього разу, розкаже Ольга Слярук. На Андріївській вечорниці містяни почали збиратися ще задовго до їх початку. Чимала кількість заходів, а це ворожіння, ліплення вареників, гончарство та багато чого іншого вже чекали на відвідувачів. З давніх давен існував звичай збиратися саме на Андрія. Тобто українська молодь збиралася, розважалася, співала, готувала смачні наїдки і потім їх разом всі куштували. Сьогодні разом з кропивничанами ми також будемо робити все за старовинними звичаями. Сьогодні ми будемо ворожити. Один із відділів на першому поверсі облаштували як кімнату для ворожінь, без яких у давнину не обходилися жодні андріївські вечорниці. Найпростіше гадання – це коли під хустку ховали горнятка з певними речовинами і витягували по черзі, хто що витягне, і потім трактували. У нас є горняточка заховані, можна спробувати так. Потім кожен із присутніх викидав з кишень певний дріб'язок, його збирали в кошик і теж витягували з цього кошика те, що станеться. За лічені хвилини із бажаючих поворожити вишикувалася чималенька черга. Дівчата традиційно питатимуть про женихів. Я стою в чергу на ворожіння, ще не знаю, що там буде. Всі так чекають, все так містично. Ну, як то кажуть, що буде, що це є кавалер. У відділі навпроти влаштували майстер-класи з ліплення вареників. Тут своєю майстерністю і секретами ділилися майбутні кухарі з професійного ліцею сфери послуг. Ліпили вареники усі охочі. Особливо це подобалося дітям. Ми сьогодні хочемо представити для загального показу ліплення вареників різними способами, використовуючи прісне тісто. Поряд перукарі теж із ліцею сфери послуг виплітали ось такі коси. Серед численних розваг і забав родзинкою сучасних вечорниць став майстер-клас із гончарства на класичному гончарному крузі. На очах у відвідувачів гончар Микола за декілька хвилин створив ось такий глиняний горщик. Можливо, тільки зі сторони здається, що це легко. Насправді це не так легко і не так швидко це навчитись. Це потрібно крутити кожен день. Як кажуть, труд. Саме головне бажання взагалі, ви знаєте, а навчити можна кожного. Але найбільше учасників вечорниць зібралося на другому поверсі у читальному залі. Тут розважалися козацькими забавами. На Андріївських вечорницях я вперше, і мені дуже сподобаються розваги, як моргавки, потім ракета, дуже сподобалося. Це було, ці розваги були дуже емоційні. Далі на учасників українських вечорниць чекала концертна програма та театралізована вистава про те, як саме святкували вечір на Андрія наші предки. У постановці співали пісень, шуткували і кусали калиту. Добрий вечір, дівчата молодиці! Чули всі хаті сьогодні вечорниці. Протягом вечорниць тривала і благодійна акція по збору коштів для учасників АТО. Привітаємо воїнів разом. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.